Добрий день, це українська телевізійна програма «Контакт». Я Оля Щурик. Сьогодні в програмі ми завершуємо інтерв'ю на тему «Корупція в Україні». Ну, але перше – новини з України. Вісті з України, спонсоровані кредитівкою «Будучність». Свято Соборності в Україні. В новітній українській історії День Злуки відлічує свій сьомий рік. День пробудження української національної свідомості у 1990 році став сьогодні днем установчого всеукраїнського віччя національно-демократичних сил. Україна знову перед вибором. Народний рух України, Конгрес української інтелігенції, Товариство «Просвіта», Всеукраїнське об'єднання ветеранів утворили виборче об'єднання під гаслом «Рух, ми знову разом». Це практично установчий з'їзд, створення передвиборного блоку до наступних парламентських виборів. Національно-демократичні сили України поставили за мету згуртуватися перед загрозою рекомунізації та ресоветізації, перед загрозою перетворення України у мафіозну федерацію кланів, перед загрозою територіальної цілісності та внутрішньополітичної стабільності, перед загрозою імперських кіл російського політикуму. У посланні президента України до учасників Всеукраїнського віччя національно-демократичних сил відзначено: «Вітчизняна історія не роз'єднує, а об'єднує нас. Історична перспектива громадян України всіх національностей пов'язана з розбудовою української державності, а шлях України до світового співтовариства пролягає через подальше її інтегрування до європейської спільноти. Заради України сьогоднішньої, в ім'я України прийдешньої». Президент України відвідав Польщу. Першою із зарубіжних країн визнала державну незалежність України. І від 91-го року у нас фактично не було розбіжностей як у політичних, так і в економічних поглядах на співробітництво. А дружні взаємовідносини значною мірою будуються і на симпатіях один до одного президентів Леоніда Кучми і Олександра Квасневського. З їхньої розмови сам на сам і розпочалась офіційна частина візиту. Деякі деталі розмови президентів з'ясувались під час короткої прес-конференції. Сторони обговорювали як двосторонні відносини, так і нинішню політичну ситуацію в Європі і світі. Звичайно ж, торкалися президенти питання розширення НАТО на Схід. У України позиція щодо цього залишається незмінною. Кожна держава, яка бажає вступити до НАТО, має на це право, аби тільки на території нових членів Північно-Атлантичного Союзу не розміщувалась ядерна зброя. Схоже, ми йдемо до підписання угоди про вільну торгівлю між Україною та Польщею. У всякому разі, перший крок зроблено. Сьогодні підписано меморандум щодо основ лібералізації взаємної торгівлі. Звичайно ж, цікаво було знати, як польські колеги оцінюють цей візит. Так от, преса навіть написала, що наші держави можуть відігравати вирішальну роль у регіоні. Хоча окремі видання нагадують і про окремі складності у нашому історичному минулому. Так різне було в історії наших відносин з Польщею, але вже зараз можна впевнено сказати, вони переживають кращі часи. Між Києвом і Варшавою вже є 74 угоди. Щодо торгівлі з нами, то Польща після Німеччини посідає друге місце. Новини з Верховної Ради Криму. Робочий день народних обранців розпочався майже з детективного прологу. О 10:10 автор анонімного дзвінка повідомив, що в будинку кримського парламенту закладено бомбу. Міліція зреагувала миттєво, виставила кордони, попросила усіх, хто перебував у шестиповерховій будівлі, покинути приміщення. А далі за справу взялися фахівці-сапери. Не злякалися лише депутати. Після 20-хвилинної перерви вони прийняли рішення евакувати з сесійної зали лише журналістів. Самі ж при зачинених дверях продовжували працювати. Трансляцію сесії теж було припинено. Тому журналістам довелось згадати на кавовій гущі, у чому ж різниця пропозицій Кизилова і Кличникова щодо питання про Раду міністрів Криму, яке розглядалось, поки сапери вели пошуки неіснуючої бомби. Після третьої години дня, тепер вже при відкритих дверях, і в присутності прем'єр-міністра Аркадія Демиденка відбулося історичне перейменування кримського уряду в Раду міністрів автономії. Знаючи, що згоди на відставку Демиденка президент України не дасть, депутати включили його до складу узгоджувальної комісії, яка довела до логічного кінця проект Кличникова.
52 голосами депутати постановили перейменувати уряд в Раду міністрів, припинити його повноваження, а прем'єру до 5 лютого сформувати нову команду міністрів, доручивши виконувати тимчасові обов'язки нинішньому уряду. Собі депутати відвели роль творців закону про Раду міністрів автономії. Прем'єр-міністр Аркадій Демиденко висловив свою незгоду з рішенням депутатів і заявив, що подасть протест до Конституційного суду України. Четвертий конгрес Федерації профспілок України. Нині близько 70% населення нашої держави перебуває за межею малозабезпеченості і потребує соціального захисту. А саме у відстоюванні інтересів громадян і бачить свою головну роль Федерація профспілок України. Голова Федерації Олександр Стоян детально змалював у своїй доповіді ту безрадісну картину, яку більшість із нас має змогу спостерігати щодня і на роботі, і в побуті. Він заявив, що лише завдяки Федерації профспілок України вдалося стримати стихійні акції з непередбачуваними наслідками. Як доповідач, так і учасники форуму, котрі взяли участь у дискусії, констатували сумну статистику низького рівня прожиткового мінімуму, зростання числа безробітних, продовження спаду виробництва. Тривожить профспілки і ситуація з погашенням заборгованості держави перед працюючими, пенсіонерами, студентами, іншими верствами населення, які подекуди по кілька місяців залишаються без засобів існування. Тому такими безапеляційними були зауваження на адресу уряду, в роботі якого делегатам бачиться лише негатив. Голова Верховної Ради Олександр Мороз наголосив, що становище ускладнює тенденція до зростання заборгованості з виплати зарплати, загальна сума якої перевищила вже 4 мільярди гривень. Водночас він вважає, що вихід із ситуації треба шукати спільно – уряду, профспілкам і Верховній Раді. Зацікавлений у такій співпраці і Кабінет міністрів, який сьогодні був присутній на Конгресі майже в повному складі. Позицію уряду щодо порушених проблем висловив міністр праці Микола Білоблоцький, а згодом і перший віце-прем'єр-міністр Василь Дурденець. Він зупинився на аналізі тих реальних кроків, до яких вдався уряд протягом останніх півроку своєї діяльності, завдяки яким ситуація в державі стає все більш контрольованою і прогнозованою. Так, за словами Василя Дурденця, в цьому місяці надходження до бюджету зросли порівняно з січнем минулого року в кілька разів. Це дасть можливість вийти на щомісячну норму фінансування соціальних виплат, а при збереженні такої позитивної тенденції прискорити погашення заборгованості і вирішення інших соціальних проблем. Вісті з України спонсоровані кредитівкою «Будучний». A statement by the Ukrainian-Canadian Congress. The Ukrainian-Canadian community has repeatedly supported the principle that any war criminals found in Canada should be brought to justice in Canada under Canadian criminal law. There have been serious media allegations recently that involve the life and liberty of individual Canadians, every one of whom must be presumed innocent until proven guilty under our legal system's basic principles. The Canadian government investigated charges about Nazi war criminals in the early 1950s, when they were raised by the Canadian Jewish Congress the first time. Again, in the 1980s, these charges were investigated by the Royal Commission of Inquiry on War Criminals. And after years of research, in December 1986, Mr. Justice Jules Deschênes concluded in parts of his final report that the claims by Mr. Simon Wiesenthal and Mr. Saul Littman on the number of war criminals in Canada were gross exaggerations. As much as we would be dismayed to think that any war criminals might escape justice, we do not support attempts to pollute this issue with unbalanced coverage and completely unproven and exaggerated allegations that maliciously attempt to portray our country as a haven for war criminals. Дякую вам, мої клієнти, за те, що вибрали мене як свого агента при продажі домів. Без вашої підтримки я би не була успішна в підприємстві купної продажі. Маю великий досвід торговельний в західних дільницях Торонто. Якщо ви або ваші друзі шукаєте професійної поради при продажі, купні чи оцінки нерухомості, прошу звертатися до мене на число 236-1241. Мільйон людей по цілому світі у пошуках найвищих відсотків від капіталу звертаються до Mutual Funds. Чому? А
тому що протягом довшої мети Mutual Funds без сумніву забезпечують набагато швидший ріст капіталу, ніж будь-які інші інвестиції. Фінансова незалежність – це одна з найважніших підстав, на якій можна будувати родинне життя. Чи то в оплаті вищої освіти, чи родинного дому, подорож по світі, чи в забезпеченні амбітур. Наші різноманітні Mutual Funds допоможуть вам досягнути вашу фінансову мету. Отож, забезпечте своє майбутнє. Долучіться до групи найшвидше зростаючих фондів у Канаді. Фінансово сильні, екологічно чисті. Нашими Mutual Funds керують досвідчені інвестиційні професіоналісти Ігор Ігнатович і Роберт Свон. Ці фонди є реєстровані на RSP. Дзвоніть. Clean Environment Mutual Fund. Ми дбаємо про вашу фінансову незалежність. Розташований в центрі бізнесового та культурного життя столиці України, готель «Дніпро» гостинно запрошує відвідувачів Древнього Києва. Понад 180 комфортабельних кімнат, привітний персонал, чисельні послуги готелю «Дніпро», фешенебельний ресторан та нічні бари забезпечать вам приємний відпочинок під час перебування у Києві. Отож, ласкаво просимо до готелю «Дніпро» члена елітарного Trade Leaders Club та володаря міжнародної відзнаки «Золота зірка». Багато з вас знайомі із харитативною організацією «Help Us Help the Children», яка була зорганізована в Торонто, яка спрямовує допомогу сиротам в Україні. Наступний репортаж про роботу «Help Us Help the Children» був підготовлений журналістами в Україні. Ці малюки ще не знають, що їх зрадили власні батьки. Зрадили, віддавши в дитячий будинок. З цього моменту і до повноліття ці діти, сироти при живих батьках, будуть жити під опікою держави. Чи спроможна країна, бюджет якої, на жаль, не найкращий, забезпечити цим дітям щасливе дитинство, обмежене довжиною коридорів дитячих будинків та шкіл-інтернатів? 4 роки тому кілька канадських жінок, нащадків українських іммігрантів, опинилися на батьківщині своїх батьків. В бідній Україні їх найбільш вразила убогість сиротинців, причому настільки, що, повернувшись до Канади, вони вирішили почати допомагати дітям-сиротам в Україні. Наші батьки, наші діди, наші бабці – це все, всі походили з України. Це наші пращурі, це наше коріння. І все є відчуття, що треба віддати це, що наші батьки нам дали. І дуже-дуже багато людей добровільно віддають час кожного дня, кожного вечора, щоб цей проєкт реалізувався. В створеному в Торонто фонді «Приятелі дітей» працює приблизно 50 добровольців. Вони збирають речі та медикаменти для країни, яку вважають своєю далекою батьківщиною. За 4 роки роботи інтернатам Києва, Харкова, Тернополя та інших міст було передано одягу та ліків на суму $6 мільйонів. Я маю 2 дітей. Вони вже дорослі і живуть самостійно. Але я впевнений, що якщо б раптом вони попали в скруту, то їм би допомогли. Їм потрібна буде допомога, їм допоможуть. Очевидно, матері, які покидають своїх дітей, також впевнені, що їх дітям допоможуть. Можливо, і тому в Україні зараз кількість сиротинців 10 разів більша, ніж після Другої світової війни. В країні, яка сама потребує західної допомоги, все ж таки щось робиться в цьому напрямку. Країна, яка не робить нічого для своїх дітей, вона не має майбутнього. Тому я також вдячний канадській стороні, яка розуміє цю істину і яка постійно з нами співпрацює в цьому напрямку. Справді, велике спасибі канадцям. Жаль тільки, що ці люди, які вважають себе швидше українцями, ніж канадцями, більше турбуються долями сиріт, ніж багато хто з посадових осіб України. Програма допомоги, створена фондом «Приятелі дітей», передбачає залучення до проєкту великих фінансових структур України. Перші кроки показали, що українські банкіри мають бажання допомагати дітям-сиротам. Залишається невирішеним одне питання. Якщо матері відмовляються від дітей, якщо в країні понад 50 тисяч сиріт, батьки більшості яких живі, потрібно лікувати таке суспільство. Дещо приклад те, що це робить друга держава, через канадську місію допомагає нашим дітям-сиротам. Ми із нашою державним фінансуванням, ми маємо такий апарат управління, що, на жаль, до дитини ці гроші не доходять. Я
мало має надію, що суспільство, яке відлучено від духу, від духовності, від Бога, що воно буде дбати про батька, про матір, про дитину. Coming soon to Center Stage. Don't miss your chance to enjoy a sneak preview of one of the hottest concert events of the 1997 season. Come with me to Kyiv as I watch the preparations for the North American concert tour of the Song and Dance Company of the Ukrainian Military Forces. Meet the singers, the dancers, the musicians, all under the artistic direction of Volodymyr Zibrov. The Song and Dance Company of the Ukrainian Military Forces, live on Center Stage, coming soon, only on Kontakt. American, British, and Canadian-Ukrainian artists in aid of Help Us Help the Children, CCCF, present a benefit CD entitled I Am Alive, featuring English and Ukrainian music by the following artists. To reserve yourself a copy, contact your local Ukrainian bookstore, your local Ukrainian students club, or call the CCCF office at 416-532-2223. Гомін України інформує про українців в цілому світі, від Києва до Канади, від Сполучених Штатів Америки до Австралії та Європи. Читайте Гомін України, найпопулярнішу українську тижневу газету в діаспорі та з великою читацькою аудиторією в цілому світі. Український народний союз – це братська забезпеченева установа зі столітньою історією служби своєму членству. Ставши членом, користаєтесь з його унікального резорту «Союзівка» та трьох публікацій «Свободи», «Веселки» та «The Ukrainian Weekly». УН «Союз» пропонує цілій українській громаді Канади найновіші забезпеченеві поліси. Просимо дзвонити на число 1-800-670-5463, щоб стати членом УН «Союзу». Eastern Economist is a new Ukrainian language weekly for those working and investing in Ukraine. From banking and investment opportunities to politics and lifestyle, Eastern Economist features up-to-the-minute information, combining hard facts with thoughtful analysis. To subscribe, call today, 312-278-8662. Сьогодні ми продовжуємо нашу нову сторінку гумористичними виступами Зіновія Мартинця, які були записані під час Академії відзначення 45-ліття Каси «Самопоміч» у Чикаго. Зустрілися двоє в Чикаго. Вона така сумненька. Він каже, чому ти така якась сумна? Вона каже, знаєш, ми вже як 5 літів жонаті, а дітей Бог не дає. А я так хочу мати дітей. Ну це до лікаря, все в порядку. І він здоровий, я здорова, дітей немає. Знаєш, я тобі пораджу, поїдь до Риму, засвіти свічку. Може, допоможе. Все в Божих руках. Через 6 років прийшов, постукав двері до них. Відкриває такий хлопчина. Дивиться, там ще щось шестеро в хаті. Він каже, ти тут є ж так. А мамча де? Мамча поїхала до пологового будинку. А татко де? Є татко дома, нема. А де тато? Поїхав до Риму якусь свічку гасити. Знаєте, техніка розвивається. І вже, щоб там не важити, щоб тягарці не ставити, придумали вагу, що говорить. Стала француженка, вага каже 112 паунд. 112 паунд. Стала американка, 160 паунтів, 160 паунтів. Стала українка, мовчить. Через якийсь час каже, одна зійдіть, одна зійдіть. Все почалось із парохіальної церкви. Згодом побудовано старечий дим, школу, а завершено все побудовою українського канадського осередку опіки. Життя мешканців осередку спокійне, чудово розписана каплиця, обслуга вічлива. На жаль, всі місця осередку вже зайняті. Треба викінчити четвертий поверх, бо потреба ліжок для немічних є критичною. Тому звертаємося до вас, не забудьте про українсько-канадський осередок опіки і зложіть ваші щирі пожертви.
Погідна теплінь казкових карибських морів, пестощі лагідних сонячних променів на жовтому піску, цікаві нові знайомства, одним словом, безжурний відпочинок. Хіба не про це мріє кожен у цю холодну зимову пору? Але досить лише мріяти. Українська подорожева агенція Astro Travel обіцяє втілити вашу казкову мрію у дійсність. Отож не баріться і задзвоніть до Astro Travel ще цього тижня. For the Ukrainian perspective on the news, read the Ukrainian Weekly, the only newspaper with a full-time KU Press Bureau. To subscribe, call 201-434-0237. Хто відсилає пакунки в Європу кораблем? Грісенька. Літаком? Пейсенька. Гроші? Женька. Гарантовано. Писанка. Цілком вірно. Писанка або VIM Parcel Express, що означає швидкість, низькі ціни і надійний сервіс. Писанка. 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 І пам'ятайте, писанка – це гарантія. The editors of the Eastern Economist present their latest publication, Dining Out in Kyiv 1996. This comprehensive English language guide reviews over 200 places to dine in Ukraine's capital city. Order your copy today by calling 1-800-CONTACT. Через різні податкові закони в місяці лютім багато людей застановляються над своїми фінансами. Власне, тим справам присвячений фінансовий форум, який відбувся в Metro Toronto Convention Center минулого тижня. Серед спеціалістів та професійних дорадників був Ігор Ігнатович, президент фірми Clean Environment, яка управляє майже 150 мільйонами доручених їм доларів. Кожна mutual fund компанія в Канаді, яка існує, всі найбільші є тут присутні на цьому форумі. І це є нагода нам, щоб представити наш фонд, наш рекорд, наші інвестиційні приходи загальній публіці. Кілька тижнів тому передова бізнесова газета Канади Globe and Mail признала балансований фонд Clean Environment як той із найкращим успіхом серед всіх балансованих фондів Канади на 96-й рік. We achieved that by having a very conservative risk-averse approach. The first thing that we do is to avoid those asset classes that have the highest degree of risk in our opinion, and those were long-term bonds. So last year we avoided having long-term bonds in our portfolio, and that was very beneficial. Secondly, we invested in securities or stocks that were growing extremely quickly, and having the right security selection is also very important to one's portfolio. And the third one was the income fund distribution trusts that generated a cash on cash return of between 14% and 17% this year, and over a longer term will probably generate between 11% and 12%. До якої міри фундації, серед них і українські, користуються із ваших професійних послуг? Ми маємо багато клієнтів, фінансові інституції, фундації, приблизно 5 мільйонів доларів. Майже всі вони, майже виключно, є чужинецькі фундації. Чужинецькі мають досить завансовані інвестиційні плани і вже довгими роками користають з інвестицій в equity фондах. Маємо декілька українських фондацій, набагато декілька, що також з цього користають, мали дуже високий прихід. Де натомість майже всі українські фондації обмежували себе останніми роками до інтересового приходу. І тому 10 чи 15 років, як приходи були 12-14%, це було вистачаюче. Сьогодні, впали приходи на 2-3%, ці фундації тепер мають труднощі себе оплачувати. Який тепер панує інвестиційний клімат? І чи можете подати охочому інвеститорові деяку пораду? Кожна людина повинна відносно своєї особистої ситуації вибрати собі відповідний mutual fund. Якщо людина має на довшу мету ціль ріст капіталу, повинна вибрати собі equity funds. Якщо має на коротшу мету ціль, що потрібно за рік, чи за два, чи за три роки гроші на якусь ціль, повинна може собі подумати про балансований фонд, де є комбінація і equities, і stocks, і bonds, бо тоді є менший
ризик капіталу, але все ж таки може бути досить добрий ріст і капіталу, і дивідендового приходу. Тепер, між іншим, є надзвичайно добрий час. Економія вже покращилася, ми вже 6 років чекаємо на це. Інтереси надзвичайно далеко впали минулого року, і люди починають купувати. Економія рушилася вперед, і зиски різних фірм по цілій Канаді тепер надзвичайно сильно ростуть. І є перспективи, що на майбутній рік і другий будуть дуже сильно рости догори. Так що тепер є надзвичайно добрий час вкладати інвестиції на які-небудь фірми або mutual funds. В українсько-канадському осередку опіки на Ляроз недавно відбулося прийняття, на якому відзначали столітні уродини пані Розалії Турчиневич, народженої 27 січня 1897 року. Присутні на прийнятті родина та друзі по черзі вітали ювіляра. Пані Турчиневич, мама і я прийшли нині побажати вам багато літа, 100 років ваших уродин, побажати вам всього найкращого, щоб ви ще прожили найменше 50 років в здоров'ю. І бажаю вам то, що я вважаю є найважніше в житті – любов і гумор. Так, то я дякую родині, що прийшла тут, і приятелям. І я дякую осередку опіки, що зайнялися тим, що так гарно все приготовили. Що дуже дякую. Дякую всім добрим людям, що прийшли величати. Мої родини. Дякую Богу, що дав мені так прожити. Ще дай Боже далі прожити. Бо приємно жити на тим світі. Пані Турчиневич, подякувавши за гостину, на гумористичній ноті попрощалася із нашим відеооператором. І будьмо в контакті. Ми приєднуємося до побажань і від імені української телепрограми «Контакт» і наших глядачів бажаємо пані Розалії Турчиневич міцного здоров'я, всіх гараздів та многоє літа. Якщо у вас стався автомобільний випадок, дзвоніть в українську компанію «Рута Колижин». «Рута» полагодить перевезення пошкодженого авто, забезпечить на час ремонту другим автом, полагодить із страховою агенцією питання оплати ремонту. «Рута» пропонує направу кузова, механіки, електроніки, зміну шиб, помалювання. Пам'ятайте, після автомобільного випадку господар авто вирішує, куди його відвезти. Звертайтеся до «Рути» 18 Lockport Avenue, Highway 427 і Dundas, телефон 231 «Рута». Contact presents Ukrainian Night at the Big Bob every Thursday starting December 26th. Вечори дискотеки з найновішою музикою з України, яку представлятиме діджей з радіостанції «Львівська хвиля». Дисковечори щочетверга у Big Bob. Ukrainian Night at the Big Bob. Every Thursday, starting December 26th. Be there! Увага! Агенція Domar Travel пропонує лише за 999 канадських доларів піврічні квитки до Львова та Києва із відкритою датою повернення на лети з 9 листопада. І ще новина. Літаки авіаліній України з 9 листопада з України до Торонто і назад летітимуть без зупинки, що скорочує лет на 2 години. Якщо ви вже маєте квитки на ці дати, зверніться до нас, щоб змінити години відлету. Лише ми доставимо вас без зупинки з Торонто до Львова або з Києва до Торонто. Чи ви брали участь у цьому розвитку? Якщо хочете, щоб ваш вклад у RRSP користав з економічного росту Європи, Азії, Америки та Канади, і щоб ваш капітал RRSP був інвестований професійними компаніями, mutual funds такими як Trimark, Templeton, Fidelity, AIC, дзвоніть до Ігора Батрука сьогодні 905-566-8299. Сьогодні ми завершуємо інтерв'ю із Григорієм Омельченком, головою комісії по боротьбі з корупцією та організованою злочинністю в Україні. У трьох попередніх частинах цього інтерв'ю пан Омельченко висловив свої погляди на проблеми корупції в Україні і розповів про результати роботи очолюваної ним комісії. Нагадуємо, що це інтерв'ю було записано 28 жовтня минулого року журналістами київської телестудії «Телекон»,
А для «Контакту» цей матеріал підготував Ігор Крут. Стаття 6. Вимагають від президента. Згідно з законом про боротьбу з корупцією, який вступив у дію 16 листопада 95 року, розказав пан Омельченко, президент і вищі посадові особи України зобов'язані щорічно декларувати в урядових виданнях відомості про їхні доходи, цінні папери, рухоме і нерухоме майно, вклади в українських і закордонних банках. Пан Омельченко розповів, що він неодноразово нагадував президентові України Леонідові Кучмі про вимоги закону про боротьбу з корупцією. Ще в листопаді минулого року, в грудні минулого року, просився зробити першим президента України. Щоб воно, розумієте, якось так надихнуло інших високопосадових осіб виконувати цей дуже ефективний закон, якщо він би застосувався на практиці. Не дивлячись на неодноразові мої прохання, в тому числі офіційні, Кучма до цього часу не виконав вимогу закону про боротьбу з корупцією. І дивіться, що вийшло. Президент Кучма не опублікував декларацію про свої доходи. На нього дивляться його підлеглі, прем'єр-міністр, члени кабінету міністрів, генеральний прокурор, заступники генерального прокурора, голова Верховного суду. І самі також до цього часу не опублікували декларацію про свої доходи, доходи членів своєї сім'ї. Кожному із них порядку контролю виконання цього закону я направив офіційні листи від імені комісії виконати вимогу закону. Один із членів уряду мені сказав, я б надрукував би декларацію про свої доходи, мені нічого скривати. Але якщо я це зроблю попереду президента, то може трапитись так, що на слідуючий день мене відправляють у відставку, тому що побіг поперед батька у пекло. Знову виникає запитання, чому президент і високі посадові особи до цього часу не друкували декларацію про доходи. Відповідь лежить майже на поверхні. Приклади, які я вам наводив в зв'язку з розслідуванням кримінальної справи Бласка і ті валютні рахунки, які ми знайшли за кордоном. Адже, якщо ти опублікував і задекларував доходи і там щось прикрив і сказав неправду, закон передбачає покарання не в тюрму, а зняття з займаної посади і заборону на протязі 3 років працювати на будь-якій державній службі. Так, мабуть, бояться просто свого народу, що коли спливуть їхні валютні рахунки за кордоном або нерухоме майно за кордоном, то треба буде давати відповідь своїм людям, звідки ці кошти. І коли майже весь народ по 4-5 місяців не отримує заробітної плати, люди вмирають з голоду, падають в обморок вчителі, діти. А дехто дозволяє собі такі речі, про які я вам говорив. Ефективність боротьби з корупцією, з любими зловживаннями, залежить від того, як до цих явищ відноситься президент, голова Верховної Ради, прем'єр-міністр, голова комісії Омельченко, народний депутат, міністр внутрішніх справ, голова Служби безпеки і так далі. Так от, коли на словах одне, а на ділі інше, ви знаєте, що відбувається в морально-етичному плані, в психології людини? Вбивається віра в людей, спроможність існуючої влади, державної влади, навести в країні елементарний порядок, встановити законність, щоб усі були дійсно на словах, а на ділі рівні перед законом і судом. Ще одне. Вбивається віра взагалі у людей, як в державу. Тим більше в нашу молоду, незалежну українську державу. От такими вчинками
оці от високі можновладці, про які я вам говорив, от такими діями того ж президента, його оточення, появляється апатія. Появляється зневіра. Продовж своєї майже двогодинної оповіді пан Омельченко не раз зауважував, що він не називатиме прізвища людей, причетних до розслідувань згаданих ним кримінальних справ, аби не ризикувати здоров'ям і життям їх і їхніх сімей. Як запитали на кінець цього інтерв'ю у пана Омельченка, він особисто ставиться до обставин, в яких йому доводиться працювати. Всі ми ходимо під Бога. І я, і мафія також. І ті корумповані державні чиновники, про які я говорив, і про які ще не сказав, але матеріали відносно яких ми маємо. Та працюючи начальником відділу військової контррозвідки, були неодноразові погрози шантажу відносно мене, сім'ї. У листопаді 92-го року навіть була спроба фізично знищити нас з гранатомета. Мене, Анатолія Єрмака, про якого я вам говорив, Миколу Петренко, члені нашої комісії, тоді працівників відділу, який я очолював. Але дякуючи Богу, дякуючи людям, все обійшлось нормально. Прийшлось декілька разів, починаючи з 1994 року, вивозити всю свою сім'ю і переховувати далеко за межами міста Києва. І в цьому мені велику допомогу надавали мої колеги Служби безпеки України і спеціального підрозділу «Альфа». Була спроба викрасти біля школи мого меншого сина. Ну, слава Богу, все обійшлося. Всяке було. І коли ці речі дійсно набрали, як ми кажемо, серйозного характеру і могли закінчитись дійсно трагічно, наша офіцерська організація «Антимафія» вжила відповідні заходи, і я вам їх скажу. Ми попередили потенціальних можливих замовників по нашому фізичному знищенню або фізичного впливу на членів наших сімей, що якщо з нами щось трапиться, або з членами наших сімей, ми не будемо шукати виконавців. Замовники їх самі знищать, щоб не було свідків і слідів. Але на протязі 24 годин ймовірні потенціальні замовники чи ідеологи будуть знищені нашою офіцерською організацією «Антимафія». Жити цим замовникам буде рівно 24 години з моменту того, що вони зроблять з нами або з членів нашої команди. Причому, коли ми провели цю профілактичну роботу, я розкажу, як це було зроблено. Ми побували в деяких високих кабінетах високопосадових осіб в 93-му році, в тому числі в осіб з генеральськими навіть лампасами. Достали з обойми нашої табельної зброї, отак от патрон, поставили на стіл і сказали, пам'ятаєте фільм «Остров сокровищ», «Чорна метка»? Так от, як з нами щось відбудеться, у вас в кабінеті на столі появиться цей патрон і прийде до нас ваша людина. Вибирати вам, або самому пускати кулю у лоб, або це зробить наша офіцерська організація «Антимафія». Ми не збираємося незаконними методами домагатися справедливості. Але не доводи, Господи, щось буде зроблено членами нашої команди, ми вживемо
адекватні заходи. Ми вміємо себе захищати. Ми професіонали. І ви знаєте що? Як пошептали. Правда, деякі чинили були переполох, почали писати нашому керівництву, що щось таке, а ми сказали, ми вас фізично не чіпаємо, не чіпайте і нас. І це, про що я вам розповів, а так, це було написано в засобах масової інформації. І кожному з ймовірних потенційних, скажімо, замовників чи наших опонентів, про зловживання яких ми писали, ми подарували по екземпляру газети, де про це було написано. Ще одне. Дійсно, наші архіви не горять. Якщо з кимось щось трапляється, то за кордоном в наших журналістів, тому що в нашу організацію «Антимафія» входять, як я кажу, і представники четвертої влади журналісти, смілі, порядні, професіональні журналісти. Все це спливе на сторінках засобів масової інформації в радіо по телебаченню. Хай думають. У наступних програмах ми продовжимо тему «Корупція в Україні» коментарями, які ми записали в Північній Америці та в Україні. Якщо ви бажаєте висловити свою думку з цього приводу, телефонуйте до студії на число телефону 1-800-КОНТАКТ, подаючи своє ім'я, прізвище і місто, звідки ви телефонували. Анонімних коментарів ми не будемо приймати. Come and celebrate the true spirit of Ukrainian dance with Chaika, the Pelowich School of Ukrainian Dance, Barvinok, Ukrainian Academy of Dance, and Yavir. Five of Southern Ontario's finest Ukrainian dance schools join forces to present the second annual Youth Festival of Ukrainian Dance with over 300 dancers live on stage direct from Toronto. Don't miss this special report next week on Center Stage, only on Contact. Спішимо, біжимо, летимо і чим далі, тим швидше. Кажуть, час – це гроші, але щоб для вас це були великі гроші, доручіть ваші фінансові клопоти кредитовій спілці «Будучність». У нашому новому зручному приміщенні все готове для зустрічі дорогих гостей, наших клієнтів. Депозити, позики, автоматичний касир, дитячі конта – і все це, щоб ваш час і ваші гроші працювали на вас. Тисячі кілометрів розділяють нас з рідними в Україні. Як допомогти йому тяжку хвилину? Для цього існує Міст. Міст – найбільша у Північній Америці фірма, яка пропонує понад 200 видів товарів та послуг. Серед них пересилка пачок з новим та вживаним одягом, гарантована достава долярів до рук адресата, великий вибір харчів. Пам'ятайте, Міст – найкращий шлях в Україну. Наша адреса 97 Six Point Road у Торонті, телефон 236-2032. Для нас він був надзвичайним. На похорон тата прийшли люди, які працювали в нього, і навіть клієнти. Він нам сказав, як би він все хотів, напевно відчував, наперед подбав, щоб ми не мали клопотів. Говорити про похорон означає говорити про смерть. Звичайно, нелегко, але ми з похоронного заведення «Кардинал» заохочуємо вас про це говорити з близькими вам людьми. Допоміжну брошуру можна отримати в нас. Все залежить від вас. Сторінка «Молодь» спонсорована Українською кредитовою спілкою. Добрий день, я Юля Краховецька. Запрошуємо вас на сторінку «Молодь». Кожен по-своєму святкує День Святого Валентина. Ходім, завітаємо в школу Святого Миколая, щоб дізнатись, що учні «Молодь» думає про цей чудовий день. Коли я думаю про День Валентина, я завжди мені пригадається, коли як мої родичі зрозумілися. Вони все мені розповідали, як вони любилися в середній школі, може, 5-10 років, і вони нарешті женилися. Мені на думку приходить дівчата. Дівчат багато на думці. Думаю про, як вони виглядають, як вони говорять, як вони ходять, як вони пахнуть. Багато.
Я думаю про любов, улюблених. Ну, там був один раз, що я поспівав дівчатою, але вона дуже не любила, як я співав. Дівчина в моїй мрії була, я думаю, чорні очі, чорні брови. І дуже любить Україну і все. І знає, як жити. Чи описати дівчину твоєї мрії? Дівчина, що має фартух і робить багато вареники. Тому що буде висока блюдинка, або як, не може бути блюдинка, а має гарні очі, що може, чарівні очі, що можу захопитися, коли я до неї на неї дивлюся. Я з ним просто говорю, так. Я не знаю, що він любить, а як він любить пісні, то я мушу заспіваю, а ні, то більше йому розкажу. Я люблю банду, я люблю гарне зібрання. Я люблю, мушу бути смішний, бо я не буду його любити, як він є смішний. Любов є так, як cosmic connection, коли дві людини є зроблені для один одного. Я би пішов до неї і, може, сказав якусь гарну поему, або квіти, може квіти. І тоді я би цілував її. Я би перше кричав, щоб вона знала, що я... Що я живий, а тоді я би її спитався, чи вона любить мене. Коли мені подобається дівчина, я йду до джим, дістаю part-time membership, щоб я міг працювати на моєму школі, знаєте, щоб добре виглядав. Всі мускули, щоб я міг і тоді носити короткі t-shirts, щоб я міг показати мої байцепс, мої величезні рамена. А що б ти ще не звернув увагу? Що би ти зробив? Не знаю. Може, трошки до неї по-українському поговорив. Що би ти хотів дістати в подарунок в день цього Валентина? Ліпше би було гроші хіба. Гроші? Я гроші – це і квіти, може. Чоколяда. І чесник. Я би любила дізнатися того моєго улюбленого хлопця, такий виголений, як я вам вже сказала. Може, пару місяців йти з ним. Може, довше, але я ще замолода. І хочу, щоб мій день Валентина був чарівний. Щоб ця фантастична дівчина прийшла до мене, почала говорити і запиталася для мій номер. А тепер, дівчата, давайте пошукаємо, де в світі ви знайдете свого козака. Оу, вау, Україна! Яка несподіванка. Сторінка «Молодь» – це вияв піклування Української кредитової спілки майбутнім наших дітей. Дитяча сторінка «Соняшник» спонсорована Українською кредитовою спілкою. Добрий день, діти! Це я, Юля. Сьогодні ми подивимося на концерт в садочку Крісті в Торонті. Бігав зайчик цілий день і шукав поїсти. Зазвився і присів на рівненьким лісу, а із неба сніг летить, білі там ягеньки, і лагає, де сидить зайцек наш маленький, сниться зайцеку.
можемо засити, але ситка гоця, засити гоця. На селі скостане, це одягнем тепер, де зайці та мами. Пішли отки скрутили, мама Любо, не пліти. Коду сину засити, мама сина не вила, коду сину засила. Дитяча сторінка «Соняшник» спонсорована Українською кредитовою спілкою. Absolutely Shumka. All four spectacular productions can be yours on video. Get Katrusia, the story of a blacksmith's daughter. Cycles of the Sun, a celebration of Ukrainian seasonal tradition. Night of Perun, a modern interpretation of blind faith in pre-Christian Ukraine. And Return of the Whirlwind, Shumka's historic tour of Ukraine. These award-winning videos can be yours for $19.95 each, or get all three Absolutely Shumka performances for only $49.95. Call toll-free 1-800-471-5628. Через щедрий відгук української спільноти двері до українсько-канадського осередку опіки відкриті. Життя мешканців осередку опіки спокійне, обслуга вічлива і устаткування вигідне. На жаль, всі місця осередку вже зайняті. Треба відчинити четвертий поверх, бо потреба ліжок для немічних є критична. Тому звертаємося до вас. Не забудьте про українсько-канадський осередок опіки і зложіть ваші щирі пожертви. «Що, коли і де» спонсороване кредитівкою «Союз». Управа Торонського відділу Конгресу українців Канади та канадські приятелі Національного олімпійського комітету України запрошують на зустріч із першим заступником голови Державного комітету з фізичної культури і спорту України Анатолієм Домашенком і на прощальний вечір українських учасників спеціальної олімпіади 9 лютого о 6:30 годині вечора в галерії КУМФ. Канадська українська мистецька фундація запрошує вас на виставку картин «Мистецтво молодих Львів-Торонто», в якому беруть участь студенти-мисці Даня Бандера, Данило Глинчак, Оксана Липовецька, Петро Лопата, Таня Мадвіцька, Назар Радь та Сергій Савченко. Виставка триватиме до 13 лютого. Клуб «Трембіта» запрошує на концерт в День Святого Валентина ансамблю «Метеликові крила» та виставку художників Львівської академії мистецтв. 14 лютого початок о 9 годині вечора в приміщенні клубу «Трембіта». Загальні збори спортового товариства «Україна» відбудуться 15 лютого о 4 годині пополудні. За інформацією телефонуйте 233-3917. Група «Заграва» та її прихильники запрошують на романтичну забаву Святого Валентина, яка відбудеться 15 лютого у Lithuanian Hall за адресою 1573 Bloor Street West. Верхній зал – це один блок на захід від перехрестя Bloor і Dundas West. Вас чекають різні призи, нагороди, танці та весела атмосфера. Вступ $5 для жінок і $15 для мужчин при дверях. За інформацією телефонуйте 518-4151. Церква Святого Димитрія запрошує на бінго-кабаре 15 лютого о 6:30 годині вечора. Квитки $35 від особи. За інформацією телефонуйте 244-5333. Комітет Українок Канади запрошує на свято героїнь. У програмі візьмуть участь бувші в'язні совєтських, німецьких і польських концентраційних таборів 16 лютого о 3:30 годині пополудні в Українському культурному центрі на Крісті. Канадсько-українська мистецька фундація запрошує вас на відкриття виставки львівського митця Романа Романишина, яке відбудеться 16 лютого о 3:30 годині пополудні в галерії КУНФ. Виставку відкриє доктор Дарія Даревич. Український та італійський клуби бізнесменів та професіоналістів Канади запрошують на зустріч «Італія, Канада, Україна, торгівля, інвестиції, спільні підприємства та нова світова організація торгівлі». Промовлятиме міністр міжнародної торгівлі Арт Еглтон. Зустріч відбудеться 20 лютого о 6 годині вечора у Віла Коломбо на 40 Playfair Avenue. За інформацією телефонуйте 925-1256. Концерт соліста Харківської опери Сергія Стельмашенко відбудеться 22 лютого о 7:30 годині вечора в City Playhouse в Торнгілл і 23 лютого о 7:30 годині вечора у Four Center в Норс-Йорк.
Річні загальні збори відділу Ліги українців Канади відбудуться 23 лютого о 3 годині пополудні в домі імені Тараса Шевченка. Український танцювальний ансамбль «Світанок» та школа українських танців в Отаві запрошують на щорічний день відкритих дверей 23 лютого в приміщення The School of Dance на 203 Catherine Street. За інформацією телефонуйте 692-5243. Парафія Католицької церкви Святого Димитрія організовує інформативну сесію про процес і питання злаштування у Дім опіки 2 березня о 2 годині пополудні в залі церкви. Приятелі дітей запрошують на гала-концерт із Тедом Волошиним, скрипалем Олегом Крисою, піаністкою Тетяною Чекіною та танцювальним ансамблем «Аркан» 15 березня о 6:30 годині вечора в St. Lawrence Town Hall. Хокейний турнір «Контакту» відбудеться 2 та 3 травня в iSport Arena в Західному Торонто. Нагороди і забави відбудуться 3 травня ввечері. За інформацією в Східній Канаді та Америці телефонуйте 416-730-9172, в Західній Канаді 403-476-9239. Українська програма «Контакт» запрошує всіх, хто любить танцювати щочетверга на дискотеку «Ukrainian Night» у нічному клубі «Big Bob» на розі «Квін» і «Батерст». У програмі «Сучасна музика з України» з диск-жокеєм Юрієм Кузем з радіо «Львівська хвиля», нагода нових знайомств, зустрічі із товаришами, розваги та багато іншого. За інформацією телефонуйте на «Контакт» 463-2622. Хто бажає привітати своїх рідних та близьких у Львові та Львівській області через радіопрограму музичних вітань радіостанції «Львівська хвиля», телефонуйте 463-2622. Лише за $25 улюблена пісня ваших рідних чи знайомих стане для них святковим дарунком за океаном. Телеглядачів, які бажають переслати привітання через контакт своїм рідним та близьким з нагоди уродин, іменин, ювілеїв та інших великих дат, просимо телефонувати 1-800-КОНТАКТ. Поєднали свої долі у подружньому житті Лідія Ружицька та Борис Харченко. З цієї нагоди молодят вітають батьки, брати та сестри, близька та далека родина з Канади, Америки, України, Югославії та Німеччини. Бажаємо подружньої любові, злагоди, всі гараздів та многоє літа молодятам. Що, коли і де? Спонсороване кредитівкою «Союз». Наша програма надійшла до кінця. Ми бажаємо вам приємного тижня. А на завершення повернімося до концертової залі Central Tech на другий щорічний фестиваль українського народного танцю.